На мою почту написала девушка. Предложила она мне поначалу два вида съемок с мужем в домашних условиях. Или типа с другим партнером, ну, тоже как бы в домашних условиях. Видео порнографического характера. Фото, видео, да. Порнографическое. Да, да. Потом она так мне незначай, ну, у нас еще есть типа третья категория. Либо ты менеджер, типа, по поиску детей. Знакомишься ВКонтакте, там предлагаешь деньги, дома фотографируешь, приходишь там к ребенку, чтобы там либо родители не знали, либо родителей ищешь с детьми уже, как бы, которые согласны. Либо, ну, если хочешь, сама там, ну, попробуй, типа, посмотри, что это не страшно, и, ну, в дальнейшем сотрудничать. 50 или 60 фотографий, но там нужно изначально самой, а потом уже приобщить, типа, ребенка. Приблизно, хотя бы кількість, якщо пам'ятаєте, цих фотографій. З ребенком? Так. 07, 16. 20 уже. 54. Ви всі ці фотографії відправляли, ну, електронною адресою, так? По стандарту, те, що написали, так. Ви за це отримували гроші? Чорнокольно. Силиконовому. Яку суму? Приблизно. 3 тисячі гривень. Тобто ви вину визнаєте повністю свою? Так. Да. Визнаєте? Так. Да. Ви розуміли, що це незаконно і да. Це... Да. Це кримінальна відповідальність. Да. Працівниками департаменту кіберполіції було задокументовано злочинну діяльність 26-річної жительки міста Вінниця, яка протягом тривалого часу знімала статеві акти з своїм 4-річним сином. Дана громадянка дані порнографічні твори реалізовувала виключно іноземцям. За один ролик вона отримувала від 1500 до 3000 гривень прибутку. Вона є професійною порноактрисою, але так як за статеві акти з малолітніми вона отримувала набагато більші кошти, вона почала займатися цією протиправною діяльністю. Відносно неї відкрито кримінальне провадження по статті 156 частині 4, це розбещення малолітніх, 153 сексуальне насильство та статті 301 Кримінального кодексу України розповсюдження дитячої порнографії. Під час проведення трьох санкціонованих обшуків було виявлено на її комп'ютері порнофайли, які вона вже реалізовувала, як я вже говорив, іноземним громадянам. Сьогодні дану громадянку було затримано по статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Також вона діяла зі своїм спільником, якому 28 років, він житель Київської області, з яким вона також знімала протиправний порноконтент і реалізовувала іноземним громадянам. Затримані сьогодні оголошено про підозру по трьох статтях. Це 301, 156 і 153 Кримінального кодексу України. І взято під варту по статті 208 Кримінального процесуального кодексу.